Прямому ефірі студія репортер. Добрий вечір. Я Віталій Хемі і ради вітати в нашій студії вперше. Після призначення Лодеської облдержадміністрації Сергія Філич Сергій Сергіч. Добрий вечір. Вітаю. вечір Дякую, що а, приділили час. Я знаю, що майже весь робочий час за межами Одеси, Одещина, регіон в Україні. Все добре, більше можливості, але й більше проблем. Але про це згодом. А наскільки я знаю, чергові наради також проведеться облдержадміністрації, Одна з них присвячена жаль, вже не перший місяць, не перший тиждень. Боротьба з головною проблемою в світі. А, пандемія, епідемія, кроки а, одеської обласної влади першочергові а, на даний момент. Сергій Фолуч. Ну дійсно, сьогодні вранці ми провели засідання комісії з техногенної екологічної безпеки, розглядали низку питань. Одне з питань була пропозиція щодо поновлення навчання, зокрема в приватних школах. У нас 43 приватні школи, але доповідь епідеміологів і санітарного лікаря трошки зупинила таке намагання. Департаменту освіти ми взяли паузу, тому що дійсно ситуація доволі непроста. і Я, користуючись нагодою, хотів би ще раз звернутися до наших телеглядачів і зосередити увагу в першу чергу на дотримання санітарно-епіологічних норм, дистанція, маски, чисті руки. Дезінфекція, ну і саме головне підкріплення імунітету, здоровий спосіб життя. Зараз в області активно проводиться роз'яснювальна пропагандистська робота щодо вакцинації. І на сьогоднішній день ми вийшли вже на друге місце в державі після міста Києва по кількості вакцинованих за день. Більше тисячі чоловік. Працюють 49 бригад у нас. І ви знаєте, от в останній тиждень я активно поїздив по області. Я відчуваю наскільки серйозно почали ставитись саме населення до проблеми вакцинації. Чому тому, що доволі важкі форми захворювання? Більш того, британка, як ми її називаємо, почала активно бити по молодим людям і навіть по дітям. Тому, нарешті, населення почало так відповідально ставитись до в першу чергу здоров'я сім'ї, колективу, ну і, і, і дітей. Проблема ще полягає в тому, що десь два тижні тому була в державі. Ну, така напружена ситуація з постачанням кисню. Але ми розібрались зараз у нас завод припортовий, 6 тонн на добу виготовляє медичного кисню, і підприємство Кріопром. Плюс ми закупили концентратори, тобто на сьогоднішній день під контролем ця ситуація. Головною проблемою залишається наявність медичних працівників, лікарів і медичних сестер. Тут ми звернулись до медичного університету, до міністерства охорони здоров'я з тим, щоб вони дали дозвіл студентів 4-го курсу залучати до цієї роботи. Іде активна робота по облаштуванню реконструкції приймальних відділень. Значить, п'ять приймальних відділень із 12-ми закінчили сім в стадії готовності 94-98%, в Чорноморську, десь за 70%, Але вони пізніше почали за політичної ситуації в міській раді, які не могли провести декілька разів сесію, і затвердити бюджет, але зараз все налагоджено. І сподіваємося, що найближчим часом на сучасному рівні, сучасним обладнанням будуть закінчені ці роботи. По амбулаторіям із 49 амбулаторій, які ми плануємо реалізувати як і реконструкція, і нова будівля. Значить, 22 амбулаторії здано. По чотирьом тільки є проблема. По двом навіть судові рішення з підрядниками. А порешті робота пішла, активізувалась, і зупинка була саме в тому, що йшло формування об'єднаних територіальних громад. Тим більше 54 у нас нові громади. Створені перезавантаження керівного складу, депутатського складу, але зараз ці питання вирішені. Ще все пішло в робочому режимі. Саме про це я хотів поставити питання. Стежу уважно за сторінкою офіційної Фейсбуці облдержадміністрації. Бачу робочі відрядження, спілкування з людьми, якщо є така можливість, звичайно, не тільки про пандемію, про карантинні заходи йде мова. А ми живемо по суті в новій дещині, де вже. Лише сім районів, але це ці райони укрупнені. Де вже ОТГ потрібно звикати до цієї абревіатури. І, звичайно, у людей можливо, якісь там побоювання, якісь виклики стоять перед місцевою владою. Поділіться, пане Сергій Філивичу, настроями з регіонів. Ну Одесьчі. відверто скажу, що адміністративна територіальна реформа, яка відбулась, не завжди враховувала думку безумовно населення тих сільських рад, які були. І це відчувається, тому що близько 50% об'єднаних територіальних громад сьогодні поки що знаходяться в стані неплатежеспроможності. Хоча ми організували роботу таким чином, що кожного вівторка, о 13-й годині, я особисто, мої заступники, керівники департаменту, ми проводимо селекторні наради. Селекторні наради розглядають низку питань, це як інформативне навчання, методологію. Ми бачимо, як організувати роботу, мати зворотній зв'язок, де Прогалини є для того, щоб е, оперативно вирішувати, і ви знаєте, мої робочі поїздки е, підтверджують, і е, люди вже чекають цього вівторку, 13-й годині, для того, щоб отримати максимум інформації. Тим більше, окрім планових питань, ми е, даємо можливість презентації і, і банкам, і агенціям, і бізнесу для того, щоб е, об'єднані територіальні громади могли е, співпрацювати і відчувати. Е, Ну, скажімо, так, ту можливість, яку можуть їм надати, скажімо, Укргазбанк дає в лізинг комунальну техніку для місцевих громад. Сьогодні вже є робота. В цьому напрямі, бо без комунальної техніки територіальна громада ну далеко не піде, бо сміття треба прибирати, день довкілля треба організовувати, да? дороги треба підтримувати, інфраструктуру треба підтримувати. Тобто в цьому напрямі мені здається, що ми налагодили зворотній зв'язок. А далі ми працюємо з центральними органами виконавчої влади, ну зокрема, податкова адміністрація. Декілька виступів було вже керівництво податкової адміністрації, яка показала можливості наповнення місцевих бюджетів. Бо головне завдання це ефективне використання бюджетних коштів і реалізація планів соціально-економічно-культурного розвитку. Ну, до речі, вчора я був в Березівському районі, зокрема в Миколаївській ОТГ. Туди з'їхались колеги із всіх ОТГ Березівки, їх там 16. І ми з ними поговорили. Говорю, дивіться, у вас є залишки сьогодні 32 мільйони. Як ви плануєте їх розподілити? У вас за перший квартал є перевиконання бюджету на 16 мільйонів. Тобто це спільні наші дії призвели до того, що Березівський район, де об'єднав чотири депресивні райони: Ширяївський, Іванівський, Миколаївський Березівський, при налагодженій роботі виведення заробітної плати із стіні і виведення земельних стосунків із стіні, дали вже плюс 16 мільйонів тільки за перший квартал. А коли ми показали можливості, у нас 1175 населених пунктів. В Одеській області зробіть нормативну грошову оцінку землі. 41% 10 років не змінював нормативну грошову оцінку. В тіні, а, це, а, потім не платять а це по великому рахунку вдвічі можна збільшити бюджет. Коли показали по кожній громаді, є вже певні результати. Те ж саме ми попрацювали і з бізнесом. Ну, ви розумієте, коли середня заробітна плата в Одеській області на 2 тисячі гривень менше, ніж по державі, ну мені соромно. Я думаю, що і всім нам соромно має бути. А тим більш в таких галузях, як будівельна, де ми 14% будуємо від загального обсягу по державі, а заробітна плата в галузі будівництва на 4 тисячі гривень менше, ніж по державі. Ну, я звертаюсь до наших. Будівельників, колеги, так далі, справа не піде. Ви ж подумайте про людей, і люди повинні поставити це питання перед роботодавцями, бо їм треба забезпечувати пенсійний фонд, заробляти собі на пенсію. І ви знаєте, от за ці чотири місяці, я бачу, вже є певні зрушення, є нормальний діалог. Думаю, що далі він буде в цьому плані продовжуватися. А цифри доволі прості. Якщо ми тільки вийдемо на рівень середньої заробітної плати по державі, ми вдвічі збільшуємо бюджет розвитку області. Це майже 400 мільйонів гривень. За 400 мільйонів гривень ми можемо вирішувати питання і доріг, і інфраструктури там, і, і бути магнітом туристичним. Як раніше село розвивалося, ну кілька років тому, є порядний фермер. Він платить податок своїй землі, платить вчасно пайові, пайову долю, і всі задоволені. Фермери, що там не такі великі, вони на щось живуть. Громада отримує на садочки, на освітлення вулиць. А, але ми ж знаємо, що інвентаризація земель, да про що ми також говорили, вона ну, не завжди рівномірна по всій області. Ну я б більше сказав, по нашим оцінкам, десь відсотків 25-30 сьогодні землі не враховано. То вона, начебто є, а начебто немає. Земельні, да. тобто неефективно використовується. І з цього приводу ми запросили Національне космічне агентство. Була презентація для голів ОТГ, які показали їх можливості для того, щоб е, допомогти їм навіть межі встановити, питання надрів, питання е, сміттєзвалищ, питання е, земельних е, стосунків, тобто питання кордонів, ми будемо використовувати сучасні технології. Але я хотів би ще про одне е, зазначити, що от, спілкуючись з головами ОТГ, е, вони. Е, Ну, планов громадіо, обіцяли ж на виборах е, все вирішувати. А знаєте, да, от, от е, як іде якась конкретна дата або конкретний. Ну, от беремо приклад. 200 років місту Болграду е, в серпні місяці є постанова Верховної Ради про відзначення. Я говорю: ну, а далі? Як ви будете працювати? Цій же постанові треба ноги приліпити, щоб. Використовуйте народних депутатів, депутатів обласної ради, ну от е, різні політичні партії. Але для мене, як голови обласної державної адміністрації, е, ну, для мене всі рівні, що тут були, що тут були. Тому давайте не будемо ділити політичні портфелі, давайте будемо працювати на регіон, на е, нашу велику Одещину. Громаду, і ви знаєте, є таке порозуміння, і мені це приємно відзначити, тому що сьогодні налагодився конструктив в політичних партіях обласної ради, нормальна робота з одеською міською радою, утворився одеський район. да, зараз іде це великий найбільший район в державі, мільйон триста вісімдесят тисяч населення. Одеська агломерація, це інвестиційне поле. Треба, як то кажуть, створити такі умови, щоб інвестор заходив і надійно вкладав свої кошти, щоб ці кошти були захищені. Є порозуміння із головами територіальних громад, так що я переконаний, що поступово питання зрушиться, але ковід. Б'є по рукам і зупиняє зупиняє інвестора навіть е зупиняє інвестора внутрішнього чи зупиняє ковід президентську програму Велике будівництво ми багато слухали і в 2020-му про неї, і бачили плани стосовно Одещини. А, вже квітень а, скептики можуть спитати: а є що показати, чи йдуть там роботи? Є гроші на що будувати. Я так розумію, що це не тільки державні кошти, це й обласні кошти, звичайно, ну, дорогі, а, дорогі а, об'єкти про спортивну інфраструктуру трохи згодом. Олімпійці будується це. Я бачив, але скільки я розумію все ж таки ну важко будувати, а, реконструювати, коли пандемія, ось. Паралель, Паралельно йде. Є проблеми дійсно, але президентська програма Велике будівництво на Одещині активізувалась, значно активізувалась. І пов'язано це було з тим, що нам вдалося оперативно налагодити ефективний контроль і інструменти, які супроводжують цей процес. Ну, знаєте, є така корпоративна етика. <ганування> Я можу сказати так, що у нас не було управління капітального будівництва. <ганування> Сьогодні ми створили департамент капітального будівництва і дорожнього господарства. Я вам доповідаю, що по всім об'єктам, де є проєктно-кошторисна документація і експертиза, роботи ведуться і на дорогах, і на об'єктах. По об'єктах і 16 об'єктах у нас на Десяти об'єктах ведуться роботи, по шести об'єктах у нас є коригування, по трьом, по двом іде коригування. Проєктно-кошторисної документації по одному ніяк не може Таїровська ОТГ вирішити питання з дабі отримувати дозвіл на будівництво дитячого садка. По трьом об'єктам є скарги до антимонопольного комітету. Ну це процедурні питання, але вони їх треба витримати. Значить, в цьому році у нас 5 шкіл, 5 Спортивних об'єктів, чотири дитячих садочка, театр український. Ми запланували басейн в Національній морській академії. Він 50-метровий стандартний, де можна проводити всі змагання навіть європейського рівня, Олімпієць, Ну і поза великим будівництвом ми Плануємо облаштувати площу навколо обласної адміністрації, як з боку Канатної вулиці, так і проспекта Гагаріна і проспекта Шевченка. Мова йде про створення алеї пам'яті загиблим в АТО і рекреаційна зона. Для того щоб наші одесити могли спокійно і комфортно себе відчувати, це поза проектами. Але мені здається, що ті каміння, які стоять, що тут будуть пам'ятник, вже. Про ну взвичай вирішувати. А я почув про український театр, але я чув в планах то в торік було і про нашу філармонію. Навіть міністр так. культури приїздив, але це було при попереднику. Ви, ви, можете... ви можете сказати, що це не при мені було. Я не ви це проект велика реставрація, так Ось, Це так. велике будівництво. А це велика реставрація. Значить. По дійсно філармонії вона включена в проект президентська велика реставрація, виділено кошти із обласного бюджету на проектно-кошторисну документацію. Зараз іде проектування. Найближчим часом я думаю, що будемо визначати підрядника. І далі співфінансування обласного і державного бюджету. Будемо приступати до роботи. Там великий обсяг робіт. Ну це унікальна пам'ятка архітектури. Але проблема таких пам'яток архітектури в центрі міста там слабенькі фундаменти. Ми ж бачили, повірте мені, я вже настільки вивчив цю проблему, починаючи з опорного театру, театру музею західного і східного мистецтва. Теж сама і філармонії. Вони так як дюймовочки розходяться. Їх треба скріпити, фундамент. скоріш за все, це будуть сваї. Бандажі для того, щоб зберегти унікальні пам'ятки архітектури. А продовжуючи тему великого будівництва і тему спортивної інфраструктури, ми згадували олімпії, з якому дійсно йдуть роботи. Хотів би згадати одну історію десь два роки тому довелося мені коментувати гандбольний ветеранський Турнір в складі збірної України активну участь брав і сьогоднішній гість Сергій Феличк Ріневецький. Ну і не просто він там знаєте, як статусні гравці грають відомі. Вони там чекають м'яча, пусті порожні ворота, воротар відходи. Е, Серівоч мене вразило, що ви відпрацьовували і в захисті, і в нападі. Це не таке підлабузництво, але це мої професійні спостереження як спортивного коментатора. Тому я впевнений, що можу вважати вас головним лобістом будівництва гідної спортивної інфраструктури для Одеси, для міста Одеси, для міста Мільйонника, якої, на жаль, немає. Да, у нас є Чорноморець, але в самому, в самому, в самому місті в Одесі у нас немає майданчика для баскетболістів, гандболістів, волейболістів. гандболісти грають е, при всій повазі по селах, Аяк і Крижанівка. Дуже добре, але де в Одесі? А професійна баскетбольна команда, вона рай в школі, тому що щось з краяном сталося, навіть не хочу розібрати, що там відбувалося. Палац спорту. Так, хокей, Ковосанярський там спорт, ну, це, це добре. Але і він, як то кажуть, дихає наладан. В Одесі немає інфраструктурного об'єкту, який, наприклад, є в, в Запоріжжі, є в, в інших крупних містах. А, тому. Це ж велике питання. Я впевненістю вам є, що відповісти. Це правда, Віталій. Ну, дивіться, в області у нас сучасні спортивні майданчики, де ну, європейська сертифікація, Балта, Крижанівка, Маяки. І найближчим часом відкриваємо Візмаїл, навіть з басейном. ну для проведення чемпіонатів України є роздільна, Чорноморськ, але потребує Авідіополь. В місті Одесі дійсно стандартних таких майданчиків, які могли приймати чемпіонат України достойно. Або Європейські кубки, таких нема. У нас є домовленість з одеським міським головою Геннадієм Трухановим. І дійсно це була наша спільна, ще 2-3 роки тому ідея, коли. Він нас приймав як чемпіонів Європи ветеранів, і ми поставили це питання. До речі, ми зараз будемо. Місто Одеси буде капітальний ремонт робити, ДСШ 5, де є стандартний майданчик для гандболу, мініфутболу. і проєкт нового спортивного комплексу біля аеропорту. Проєкт цікавий. Там передбачено найсучасніші технології. Я був в Запоріжжі, мене пан Богуслаєв поводив, як він робив реконструкцію палацу спорту. Але відверто він мені сказав: Сергій, якщо щось будете намагатись, краще знесіть, або абсолютно новий треба робити. Тут нема потреби. Да. Тому о, зараз відпрацьовується проектно-кошторисна документація. Проект. Я думаю, що Одеса через 2-3 роки буде мати найсучасніший палац спорту в Україні. Не є питання, є дійсно побоювання, тому що ми вже багато років на жаль живемо в обіцянках. Ну, ви розумієте, яка ситуація була, а потім щось не на часі, не на часі, але бачимо, як інші обласні центри розвиваються цей ну, напрямок. Тут розумієте, ну три рази не може. Видно, ту ж, дивіться, 2012 євро по футболу якось, ну, це окрема історія. Так замість Євробаск, та Потім арматура. Євробаскет теж революція. Ми будемо сподіватися, що всі революції минуть, Україну, і ми побудуємо спортивний контекст. Хоча я вам хочу сказати, паралельно, паралельно я, ну, це така таємниця. Так. Да. Я відпрацьовую. Один проєкт будівництва сучасного спортивного комплексу десь над 500 глядачів саме для гандболу, міні-футболу і баскетболу в, однім, в одному із об'єктів обласної комунальної власності в місті Одесі. От, скажімо так. Буде Це буде цікаво. Це буде паралельно. Але все ж таки так, ми чекаємо і на цю ініціативу реалізації цієї важливої ініціативи, ну і також на сучасний спорткомплекс. Мені вже ну, Важливо, де він буде знаходитися, як буде там комунікація, інфраструктура, це важливо. Це вам але сподобається. Я е, е, впевнений. Е, ми в квітні зустрічаємося. Я пригадую, що я робив минулого квітня, в кінці березня. Поїхав я в Сарацький район і вислухував крізь сльози аграріїв, які зіткнулися з посухою, не вражає, мінус кредити, мінус зарплатня. Е, на жаль, е, Керівництво області не зуміло вибити, як то кажуть, гроші на якусь допомогу нашим фермерам. Всі, я сподіваюся, зараз нема негараздів з негодою, але ми бачимо, що клімат змінюється. І проблеми, які будуть у наших фермерів, які вирощують зернові, вони нікуди не дінуться. І потрібно вже дивитися наперед. Це зрошувальні системи, це і більш активна робота із банками, і взагалі, і взагалі з фермерами. А зустрічаємося в такий рясний квітень. А ваша думка з цього проводу Павлович? Ну, практично ви відповіли так. на ці запитання. Я можу тільки прокоментувати. Так. Коментар такий. Ви знаєте, в області практично не було управління агропромислового комплексу. Перше, що я створив, департамент агропромислової політики та земельних відносин. Щойно закінчився конкурс, бо в період пандемії там не можна було проводити. Зараз нам дозволив законодавець. Ми провели конкурс. Перемогла Алла Стоянова, депутат обласної ради, відомий фахівець агропромислового комплексу. Вона асоціацію фермерів Бесарабії очолює. Нам вдалося, в мене була розмова із президентом і е, така е, ділова розмова з прем'єр-міністром. Сьогодні Аграрії Одещини отримали 25 мільйонів гривень компенсації. Там 10 мільйонів гривень е, обласний е, бюджет. Так, да, це небагато. Але ми попрацювали е, активно за ці три місяці, тричі збирались е, з банкірами. Е, е, ну, банкіри відверто говорять, ресеріш, ну. Що нам в заставу ті старі коровники або е, свинарники? Нам навіть джундіри вже в заставу не потрібно. Місто. Але є президентська програма 579, є порозуміння банкірів. І я переконаний, що найближчим часом ця ситуація зміниться. Ну, в цифрах, щоб наші е, розуміли, Півмільйона гектарів в минулому році просто згоріло. Збитки становили 6,6 мільярдів гривень. Тому, якщо ми е, говоримо, що фермер там не сплачує податки, ми дуже акуратно з фермерами працюємо е, оці 4 місяці. Да? Е, е, я їм говорю. І навіть держпраці, прошу говорю, ви не тисніть на них. У них немає коштів, вони, вони ще в боргах, не розрахувалися паї, Люди це розуміють. З кредитами треба. відсіяти. От давайте ми з ними будемо говорити після того, коли вони зберуть врожай. Тоді будемо. Хоча треба ж дивитися, як буде динаміка світового ринку, які ціни будуть. Чи конкурентні вони будуть? Але якщо буде хліб, якщо буде зерно, то вже з'явиться тваринництво. бо на Бессарабіж практично тваринництво знищено, бо нема чим кормити, я відверто говорю. Хоча є потужні комплекси, сучасні потужні комплекси. Я був у Болгарському районі, я вам хочу сказати, що навіть в Європі я таких не бачив. Що таке сільське господарство, Віталій? Сільське господарство це корма. Якщо немає кормів, Нема сільського господарства. Я ще раз говорю, колись спокійний дід мене вчив. Запам'ятай, синку, якщо зерно не проходить через шлунок тварини, держава перетворюється на колонію. Ну, це, це був 78-й рік. Я ще студентом був, як він мене вчив. Тому ми зараз поставили питання так: зрошення, кормовиробництво, Тваринництво, переробка, ну і, звичайно, селекція, генетика, бо без наукового супроводження ну, не будемо Ми, Я б затронув тему не тільки зернових. Ми всі знаємо і полюбляємо дуже село Тканосівка. Це помідорна столиця півдня України. Я в минулому році, в позаминулому, був в цьому дивовижному селі. Люди працьовиті люди, які полюбляють свою роботу, але вони, немов, опустили руки, коли сталися відомі події, і вони втратили ринок збит. Вони торгували з північним сусідом, а плану Б у людей немає. І люди, а, помідори, для кого, а що далі робити? Я все ж таки вважаю, що не тільки, грубо говоря, там в Москві, в Петербурзі потрібні наші помідори. Можливо, Тому десь. в Києві потрібно. Ось, можливо, так, якась так, робота така. Я вам хочу сказати: в свої перші дві каденції, да? коли була зрошувальна система у нас, тут Овідіопольський, Віддіопольський, Біляєвський район, у мене була пряма угода між обласною державною адміністрацією і Зумельченко, тоді Сан Санычем, Я заключив угоду, Київська міська державна адміністрація. Поставки овочів: перець, сині, цибуля. Огірки, помідори. Ми столицю. Інша справа: що міжрегіональні зв'язки треба Так, Про це я не подумав. Важливо Далі. треба логістику зробити. Ви, розумієте, там дійсно чудові помідори. Але треба холодильні камери, треба переробку робити. Ну тобто, весь цикл. Так, да, для цього потрібні кредити. Для, для цього потрібна якась стабільність. І в першу чергу стабільність влади. Будемо сподіватися, що об'єднана територіальна громада, яка отримала сьогодні повноваження, вони дійдуть до цього. Я їм вкотре говорю: шановні, будете формувати план соціально-економічного розвитку. Да. Дах на будинку культури це дуже важливо. Там… Думайте про робочі місця. Робочі місця в першу чергу. Як працювати? Є кредити Європейського банку розвитку і реконструкції. У нас тільки Ізмаїл працює з таким кредитом. Чому? Тому що там є вже підготовлена команда, вже є політична і економічна кредитна історія, є авторитетна влада, якій дають ці кредити. Точно так ми хочемо зробити ну, максимум 10-15 громад, які б залучали європейські кошти. Ну, Не тільки утконосівські помідори, є ще Троїцька Черешня, Ліськівська полуниця. Я все про це все е, пам'ятаю, якщо наші телеглядачі вважають, що лебію помідори, у нас багатий регіон. А, а ви Сергій Федорович, ну, це, це Це ж окрема тема. Так, да, Це окремо. Там. У нас mm. багатий регіон, багатий ще туристичний регіон. Кінець квітня вже ось-ось. І Одещина живе повноцінною, ну не, по, не повністю повноцінною, розуміємо, з яких причин. Туристичним, повноцінно туристичним життям в умовах ковіду, звичайно, Віталій, уже повноцінним? Так. Відверто вам скажу: повертався в суботу. Так, я проїхав 475 кілометрів. З сьомої ранку до дев'ятого вечора я об'їхав всю курортну зону. Так і з Одеси до Києва. Так. Ну, ми пройшли так: удобне, там прикордонна застава до 30 квітня е, будуємо нову прикордонну заставу. Там дорогу робимо для того, щоб дійсно вся інфраструктура. Потім е, там Кулєвча, Сарата, Заря та Жовтий Яр, Лиман, е, Дивізія, Тузли, е, Базар'янка, Курортне, Приморське, Сергіївка, Шаба, Затока. Та я вам хочу сказати вже на узбережжі. Навіть це вже було сьома година, да? багато людей вже проявляють такий інтерес і переконаний, що 20-й рік в туристичному плані був провальний. Не знаю, як буде з пандемією, не знаю, як буде там південноафриканський штам. Це, це ще раз звертаюся до телеглядачів, треба бути дуже обережними і відповідальними. Але те, що сьогодні є можливість е, приймати туриста, бо е, м, створюємо інфраструктуру, будуємо дороги, е, є унікальні об'єкти: і Вілково, і Білгородністровська фортеця, і центр культури винаша, і е, Формушика, і е, Гастра. Дороги вина і смак. Да, Дороги і смак української Бесарабії. Ось, так? Це. Тобто, я не говорю вже про місто Одесу. Але Одесу все ж таки давайте. Знаєте, завтра, okay. завтра в готелі Лондонській відбувається конференція за участю міністра культури. Одеса Рестарт. Туризм. Я маю намір прийняти е, участь в ній, і е, з фахівцями обговорити, як буде в державі туристичний е, сезон в умовах коронавірусу, в умовах пандемії. Взагалі, на цій сфері потрібно якесь там регулювання, там держава стоїть, щось консультує, каже туроператорам фахівцям, а давайте так, а давайте так. Чи ця сфера галузь сама по собі можу? Ні, Смачливо. Ну звичайно, що. Е... Розумієте, коли йде карантин, то він для всіх сфер карантин. І зрозуміло, що турист тут вже обмежений. Якщо зняти ці обмеження, ну тоді ми будемо мати більш серйозні проблеми, пов'язані з елементами національної безпеки, чи витримують наші лікарні в умовах дефіциту лікарів. Філівович, важливі теми. Сьогодні ми підіймали відверта розмова. Дякую за ці більше ніж півгодини. Обов'язково будемо зустрічатися, звіряти годинники. Є про що говорити. Як я казав на початку, Одещина це регіон можливості. Чим більше регіон, більше можливості і більше проблем, які потрібно вирішувати. Бажаю успіхів вам, вашій команді вирішення цих е, важливих проблем для нашого регіону. Дякую, Віталій. І ще раз, користуючись нагодою, дуже прошу всіх одеситів, всіх телеглядачів, е, вакцинуйтесь і дотримуйтесь правил карантину. Будемо здорові! Залишається телеканалі Репортер. З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.